Вітаю глядачів «Апострофа ТВ». В ефірі програма «Таким чином», яку веду я, Костянтин Матвієнко. З нами сьогодні пані Лариса Волошина. Пані Лариса є політичним психологом і блогером. І пан Олександр Мусієнко. Пан Олександр очолює Центр військово-правових досліджень. Вітаю. Вітаю, шановне товариство, в нашій студії. Добіг кінця надзвичайно динамічний, цікавий політичний тиждень. Мабуть, з вашого дозволу почнемо здалеку, віддалік від України. Отже, вибори в Сполучених Штатах. Вони впливають на весь світ. Пані Лариса, які враження у вас від виборчої кампанії і від її результатів? Американська кампанія стає дуже емоційно наповненою, тому що ми бачимо, що багато років демократи, республіканці, при тому, що вони мали свої ідеологічні постулати, були якісь ключові точки, в яких вони не відрізнялися. Трамп, Байден – диаметрально протилежні речі. І це, безумовно, поляризує суспільство. По-друге, реакція суспільства – це теж дуже цікаво. У Байдена результат за нього проголосувало людей більше, ніж навіть за Обаму. Тобто прийшли вже всі. Це дуже цікаво. Це рекорд. Взагалі за всю історію виборів спочатку 20-го століття. Більше, ніж за 100 років, це рекорд. 67% явки на вибори. По кількості. За нього проголосувало більше людей, ніж за будь-якого президента. Так, абсолютно правильно. Це дуже неймовірно. Це говорить про те, що популізм, який символізував собою Дональд Трамп, що він почав відкочуватися назад тим, що підвищенням політичної свідомості громадян вони вважають, і це дуже добре насправді, що вони можуть змінити ситуацію за рахунок виборів, саме на виборчих дільницях. Більше того, громадяни приходять на виборчі дільниці. Це дуже непогано. Пане Олександре, тобто справді от виборці Сполучених Штатів цього разу виявилися настільки відповідальними? Я думаю, що особливість Сполучених Штатів в тому, що там загалом виборці, вони відповідальні. І, в принципі, вони ж Трампа обрали минулого разу. Розумієте, можливо, з нашої точки зору це виглядало чимось безвідповідальним, хоча, вочевидь, велика частина суспільства, велика частина американців все-таки. Розумієте, тут глобальніший контекст. Чому? Тому що насуваються зміни, які накривають світ. І Сполучені Штати, і світ. І оці трансформації, вони є надзвичайно для когось небажаними, або багато хто не хоче їх сприймати. От, наприклад, мешканці Середнього Заходу Сполучених Штатів. В їхньому уявленні ранчо, в їхньому уявленні якесь виробництво, в їхньому уявленні пікап, який мене довезе до цього. І от таке життя розмірене, хороше, у мене є зброя. Консервативне, якою я це все можу захистити. А тут іде інше віяння. Тут іде віяння так званої силіконової долини, технології, зміна виробництв, демократи, які кажуть, ми закриємо все нафтове. От як Байден каже, ми закриємо нафтову галузь взагалі. Ми закриємо шахти, ми закриємо все. І що далі? І для цих людей це невідомість. Вони стають перед тим, що стоп, а я не знаю, як змінюватися. Я боюсь цих змін. Я не знаю, чи я реалізуюся в цьому новому світі технологічному, там постіндустріальному, чи назвати його інакше. І вони протестно, мабуть, голосують, підтримуючи Трампа, який каже, ні, ми це все відтермінуємо, зупинимо, буде інакше. Тому, мабуть, було. А зараз, вочевидь, сталося те, що все-таки після заяв Трампа і після доволі таких неоднозначних речей, коли він все-таки, мені здається, підкидував оцього бензину, підливав до багаття, яке розпалилося після протестів, які все-таки накрили Black Lives Matter і інші рухи, ці такі, ліві, хтось їх називає, хтось там соціалістичний, в будь-якому випадку американські рухи. Мені здається, що це зіграло якраз проти нього. І плюс пандемія. Запитаємо пані Ларису. Отже, можна вважати, що американське суспільство фактично прийшло до цієї виборчої кампанії і в її ході виявилося розколотим. Розколотим, як на мене, майже навпіл. От ваше враження від цього? Так і є. І цей розкол, він йде вже не по прихильності до тієї чи іншої партії, як так традиційно, коли американці говорили, я демократ там, в п'ятому поколінні, або там консерватор в шостому. Ні, тепер це вже розкол між, і це правильно сказав пан Олександр, між намаганням утриматися в старому світі і такою новаторством, тим, що має символізувати новий глобальний світ.
світ, в якому доведеться померти багатьом галузям економіки, багатьом людям. Стилем і способом життя. Стилем і способом життя, от саме так. І це оцей конфлікт, тому він настільки емоційно заряджений, тому що люди, їм здається, і вони насправді недалекі від істини, що вони обирають майбутнє, яким воно буде. Це правда. От і зі слів пана Олександра і пані Ларисо, з ваших слів, от у мене виникає таке враження, що не тільки в Сполучених Штатах, оце передчуття невідворотних змін визначило результати виборів. Перенесемося ближче до наших кордонів. Молдова. От вибори в Молдові, де боролися чинний президент Ігор Додон і колишній прем'єр Майя Санду. З ваших слів, от з ваших міркувань, мені спало на думку, що там теж подібний розподіл суспільства. Вочевидь, і Молдова, мабуть, теж приклад тут у нас на пострадянському просторі, де йде боротьба так між цими векторами. Тому що з одного боку, ну відверто комуністи, ну і комуністична партія, представники якої, в принципі, ну скажімо так, в новітній історії Молдови після розпаду Радянського Союзу відігравали значну роль, це треба визнати. І це, звичайно, промисловість, це, звичайно, багато інших пунктів, хоча ж, ну, тут теж після фактично втрати контролю над Придністров'ям, ну, яка там промисловість фактично залишилась на самій території Молдови. На окупованій території, да, так. Так, аграрна країна. Аграрна країна, абсолютно, і, в принципі, більше того, аграрна країна, частина мешканців якої прагне приєднання до Румунії, відверто йшов один із кандидатів, він, правда, не набрав там значну кількість, але він пропагував ідею Великої Румунії, приєднання, тому що так буде добре, бо там ЄС. Ну і Майя Санду, в принципі, не від того, щоб інтегруватися з Румунією. Так, можливо, так, не на державному рівні, але принаймні на економіку. Тобто це рух, ну, це розуміння, вочевидь, можливостей, так? Тому що, ну, прекрасно зрозуміло, що орієнтація на Росію, ну, вочевидь, оцінюючи географічне положення навіть. Тут, зауважимо, Ігор Додон орієнтований на Росію. Ігор Додон орієнтований на Росію. Ну, воно не знаходить оцього такого, воно знаходить, можливо, оцього людей ще такого віку старшого, які йдуть і голосують, яких ще, може, ностальгія за чимось живе. Вони думають, що може бути як раніше. А є інша частина суспільства, яка розуміє, що стоп. Туди вже дороги назад немає. Треба рухатись в майбутнє, а воно можливе, вочевидь, ну, через сильну співпрацю з Румунією, так чи інакше, а це значить з ЄС. Абсолютно. Отже, Молдова справді результатом цих виборів показала, що вона більше орієнтована на Європейський Союз і на Румунію, попри те, що переважно у виборах взяли участь представники аграрних регіонів. Мешканці Придністров'я, близько 7 тисяч лише людей, які живуть в Придністров'ї і мають право голосу в Молдові, проголосували на цих виборах. От, пані Ларисо, за вашим відчуттям, що буде з Придністров'ям? Я чому вас питаю, тому що ви кримчанка, і Придністров'я, і Крим, де в чому є подібними? Ну, принаймні, і та і інша територія де-факто окупована і анексована Російською Федерацією. В різний юридичний спосіб, але окупант, агресор один і той самий. На вашу думку, яка доля Придністров'я, якщо Молдова все ж таки орієнтуватиметься на Румунію і Європейський Союз? Ну, ми бачимо, що від небажання мешканців Придністров'я приймати участь у виборах, хоча в минулих виборах вони якраз вони були електоратом Додона, як це не дивно. Тобто його обирали в тому числі і голосами Придністров'я. Це говорить про те, що йде певний розкол між прокомуністичним, проросійським суспільством об'єднаної Молдови. Придністров'я не бачить для себе можливості якимось чином. Тобто, що це був за такий момент? От дивіться, це Придністров'я, це фактично той гачок, на який Російська Федерація намагалася утримати цілому Молдову в цьому імперській своїй парадигмі. І обрання того ж самого Додона, чого його обирали? Ну, тому що він обіцяв інтеграцію в Росію. Він обіцяв заради об'єднання країни певний такий консенсус. Чесніше скажемо, за рахунок величезних російських ресурсів, як вони собі їх уявляють, певний час утримувати Молдову і її режим. Так, так, ну і люди сподівалися, що проросійський кандидат це той, хто зможе якимось чином поєднати там ситуацію з Придністров'ям, тому що, ну, Придністров'я є окупованим, воно є відділеним, як, ну, насправді дуже багато проросійських людей, вони беруть і російську риторику, тому вони вважали, що Придністров'я є окремо відділеним, вони так собі самовизначились, а тепер ми будемо дружити домами під протекторатом
Росії. Оце була така мотивація цих людей, хто проголосував за і обирав комуністичних проросійських кандидатів. У нас такі ж самі мотивації у цих людей. Вони ж ті, хто обирають зараз проросійські сили, вони теж прекрасно розуміють, що сталося на Донбасі і в Криму. У що вони там ціла не розказували. Друга частина програми присвячена українським виборам. Так от зараз це говорить про те, що ці люди вони розчарувалися в цій своїй ілюзії, що під Росією ми зможемо якось разом поєднатися знову в протирадянський союз. Це дуже непогано. Імперська. Те, що відбувається в Молдові, це крах імперської ідеї. Пане Олександре, мешканці Придністров'я розчарувалися в російському напрямку інтеграції попри шалену російську пропаганду, що має місце і в Криму, що має місце і на окупованому Донбасі. Чи означає це, що у нас теж, в принципі, ті громадяни, які зараз перебувають в окупації, чи в Криму, чи в Донецькій, Луганській областях, що вони так само потроху, як і мешканці Молдови, за прикладом, можливо, мешканців Молдови, зорієнтуються на більш європейський напрямок розвитку? Ну, мені здається, це можливо, вочевидь, тільки не зараз. Все-таки має пройти час, розуміння прийти, бо я порівнюю з попередніми періодами. От згадайте, коли в нас голосували за партію регіонів, зараз голосують за ОПЗЖ, голосують за тих представників, в принципі, вони ж кажуть, ми голосуємо за своїх, тих, кого ми знаємо. Але ж давайте визнаємо, що багато з них доклалися до руйнації, фактично, і індустріального потенціалу регіону, і економічного потенціалу регіону. І соціокультури. Да, обанкротили підприємства, там, які є заводи, а вони їх обирали. Тобто, ну, що керувало цими людьми, крім того, що вони свої, що от такі вони крепкі і хазяйственники, що ми їх оберемо. І все-таки це розуміння, мені здається, просто потрібен час, щоб до цього дійти. Я тут є все-таки більш поміркованим, я не є великим оптимістом, хоча, наприклад, зустрічав окремі випадки, коли люди з окупованої частини Донбасу, які вже навіть отримали право голосувати тут на місцевих виборах, в Києві, на Київщині, вони не голосували за ОПЗЖ, вони обирали інші політичні сили, тобто, різні, але переселенці, інші. Які да, переселенці, які приїхали на цю територію. Ну, у Києва є взагалі така властивість. Київ перетворює людську свідомість, тобто людина, яка переїздить в Київ чи з Одеси, чи зі Львова, чи з окупованих територій Донецької, Луганської області, чи з Харкова, за деякий час стає киянином і, в принципі, і в своїх електоральних уподобаннях вона вже більше орієнтується на проєвропейські демократичні сили. Хоча ми, звичайно, пам'ятаємо, що на виборах київського міського голови друге місце зайняв представник ОПЗЖ Олександр Попов. І так само пам'ятаємо, що ОПЗЖ зайшла в Київраду, але це в другій частині нашої програми. Отже, товариство, від Молдови до Білорусі. Що ви бачите там, пані Ларисо? От Білорусь, там уже режим, що називається, звіріє. Як на мене, суб'єктивну думку висловлю, що і білоруська влада, і білоруські громадяни зрозуміли, громадяни перебувають під окупацією режиму. Режим тримається тільки на силі, лише на багнетах. І знов-таки, як в випадку з Молдовою, так і в випадку з Білоруссю, орієнтація широких верств громадян, причому в даному разі це орієнтація буквально силова, да, тобто коли люди виборюють, як ми на Майдані свого часу, виборюють це європейське право в силовому протистоянні. От які перспективи цих протестів, на вашу думку? Режим Лукашенка рано чи пізно паде. Питання, коли, це дуже... Як на мене, він програв вже. Морально, етично він вже програв. Він тримався завжди на цій ідеї, що, мовляв, є якісь там бузатери, а я з народом. Зараз, враховуючи кількість протестантів, розширення оцих соціальних груп, які не сприймають Лукашенка, він кинув зараз виклик народу. Він фактично спростував самого себе для білорусів. Ну це так. Бо вони, він же був батько. І багато хто його підтримував або відносився дуже індиферентно до того, що він робив. Вони вважали, ну він якось він нас береже, він там розмовляє з Росією, він лавірує, от всі ці речі. Зараз Лукашенко кидає виклик народу, а коли диктатор кидає виклик народу, він не переможе. Так не буде, так це неможливо. Жодні штики не можуть його утримати. Єдине, чим він може утриматися, це за рахунок зовнішньої підтримки, тобто російської окупації. Російської, і тут велике питання, що буде робити Путін. Тому що Путін тепер грає.
От тепер він грає з білорусами. Він намагається, з одного боку, він підтримує режим Лукашенка, з іншого боку, він розуміє, що якщо він прямо його підтримає, то він втратить білорусів. Бо з білорусами стане те, що сталося з армянами, які кажуть, що ми заради Росії, заради ілюзії її допомоги, розсварилися зі всім світом, розсварилися з Україною. Про це вже говорять армяни просто відкрито. І для Путіна підтримати відкрито Лукашенко – це якраз протиставити білорусів Росії. Тому це дуже цікаво. Це от для мене Лукашенко це вже, знаєте, зіграна карта. Я думаю, що для білорусів так само. А от Путін. От тепер оце найцікавіше, що він буде робити. От перш ніж ми запитаємо пана Олександра про те, що буде робити Путін, я хотів поставити ще таке питання. А як так сталося? От ще зовсім нещодавно, буквально ще цього року навесні, білоруси залишалися абсолютно спокійним суспільством. Вони віддавали належне Лукашенку, мовляв, зберіг промисловість, мовляв, там мінімальна корупція, там кращі дороги. І, звичайно, російська пропаганда протиставляла Україну, де, мовляв, все погано, хоча це не так, але, на жаль, українська контрпропаганда цього не пояснювала ні українцям, ні білорусам. І от раптом, буквально за кілька місяців, з 9 серпня, ми маємо точну дату, 9 серпня, день голосування, раптом масові протести. Причому рушієм цих протестів виступили ті, хто представляє новий економічний цифровий уклад, передусім молодь. От такий миттєвий фазовий перехід. Чим він зумовлений, на вашу думку? По-перше, очевидно, що спрогнозувати дату і потужність революції дуже важко, практично неможливо. Так? Це такий стихійний потенціал, який виникає, здавалось би, як ні звідки, і все, і він починає змітати все. По собі знаю, я не вірив в другий Майдан, а потім він мене затягнув просто з головою. Це так, це воно так і відбувається. Тому сказати, що от завтра чи через тиждень вийде там 100 тисяч людей і щось зробить, дуже важко. Насправді має щось відбутись. Що відбулось тут? Мені здається, що з одного боку Путін і з одного боку Росія, я думаю, вони хотіли послабити свідомо позицію Лукашенка через те, що є ряд моментів, які б вони хотіли все-таки і вимагали ще від Білорусі, і продовжують вимагати, наприклад, єдиний податковий простір. Або деякі... ширше, єдиний валютний простір. Єдиний валютний мітний. Простір, так. Тобто, це те, що, в принципі, як би там не було, по-різному ставитись до Лукашенка, але він ще якось там намагався і це ще там не підписував. Але на це тиснуло. Я думаю, вони вирішили послабити його позиції. Як завжди буває, російський план спрацьовує так, як він спрацьовує, неоковирно, скажімо так. І він почав працювати, і більше того, вони ж з одного боку самі спровокували, тому що вони Лукашенка, і ці вагнерівці, і ця ситуація, яка була, і воно це все почалося з одного боку. А з іншого боку, дійсно, що просто активно от клас креативний, так, і IT-індустрії, він почав підніматися і говорити, що ні, ми так не хочемо. Але з одного боку, це і добре, мабуть, для білоруського суспільства, що вони стали в авангарді протестів. Але ж треба розуміти, що цей креативний клас – це такі, все-таки люди світу. І вони, їм нічого не завадить залишити Білорусь і переїхати в Україну чи в інші європейські міста, де буде можливість працювати. 1800 білоруських резюме на ринку праці в українській IT-індустрії сьогодні. Я думаю, що буде ще більше. І тому, зверніть увагу, хто зараз перехоплює цю хвилю протестів. Якраз клас, що можна сказати, працівників заводів, виробничих. Да, так. І воно поступово переходить. І в мене надія, я одразу казав, що якщо у вас є такі люди, то зробіть за зразком солідарності. Нехай з'явиться такий потужний польської солідарності, потужний Валєнса серед вас, з яким Лукашенко просто буде вимушений сісти за стіл перемовин. І який висуне вимоги чіткі, які під ці вимоги буде весь цей потенціал використовувати. Тому що тут же ще є інша ситуація. Лідерів як таких немає. Вони або в в'язницях, або по закордонах, або ще десь. Мережевий лідер. Координується через телеграм-канали. Розумієте, мережа, я згоден. Але мені здається, що мережа ефективна, коли, перепрошую, це Талібан чи Хізбула, коли це якесь озброєне угруповання, яке діє, яке потім заховалося, коли треба зібралось. Тут, мені здається, трошечки інша ситуація. Все-таки лідер потрібен. І, можливо, вони до цього дійдуть. Тому що, Тихановська поки що виглядає. І наступний момент. Не треба забувати, що ситуація у білорусів складна через те, що вони підписували вже дуже багато з росіянами угод.
Борги величезні. Борги величезні, і вони все-таки заручники. І мені здається, Росія грає на два фланги. Вони кажуть, ну буде хтось з опозиції, ми домовимося. Ми купимо у вас більше білазів, більше тракторів у вас купимо, врятуємо економіку. Не личить ведучому заперечувати гостю, але я все-таки собі це дозволю. Розумієте, от ви згадали Валенсу і Ярузельського. От попри те, що Валенса з Ярузельським справді сіли за стіл переговорів, чому? Тому що виховання, культура, інтелект Ярузельського і передусім його патріотизм і прагнення зберегти Польщу від радянської окупації, вони його змусили піти на такий крок. Попри те, що Лукашенко носить ці генеральські погони, він жодним чином не Ярузельський. В нього інакше виховання. Ми пам'ятаємо, що він один з його способів життя, це він був наглядачем в дитячій колонії. Тобто це людина зовсім з іншого тіста. Я звернуся до пані Лариси. Я з вами абсолютно згодна, що Лукашенко намагається зберегти Білорусь для себе, а не себе в Білорусі, а не себе Білорусь для світу. Тут є мотивація. І от це питання, чому раптом люди приймали, і тут раптом такий широкий рух. Розумієте, все це етапи дорослішання суспільства, це реакція на приниження. Тому що і всі революції – це завжди реакція на приниження. Немає хліба, хай їдять тістечка. Це приниження. Люди щитують це як... Ну, це Марії Антуанетті приписали. Я на це не говорив. Я розумію, але тим не менш. Бо їй приписали, але той, хто це почув, так, считав це як... Ми ж говоримо не про реальність. Той політтехнолог, який це приписав, він знав, що він приписує. Він знав, що він робить. На Майдані теж таке, на дітей. Тобто нас не будуть більше бити. Це все реакція на приниження. Коли диктатор починає принижувати народ, будь-який диктатор, він може утримуватися тільки в межах, бути тільки, звісно, на штиках, але тільки тоді, коли він уособлює собою оці народні чаяння. Він має їх уособлювати. Коли він себе представляє, реакція йде миттєва. Тому що суспільство завжди більше, воно об'єднується в колективну особистість, і там не домовишся. А от, прошу. Я хочу просто, знаєте, привернути вашу увагу ще до одного аспекту, такого дуже цікавого, що коли ми обговорюємо, да, от ми обговорюємо всі ці процеси, ми бачимо, ми навіть зараз бачимо, що Молдова, що те, що відбувається там в Сполучених Штатах або в Білорусі, це все етапи якоїсь трансформації суспільства, якоїсь його еволюції. І от тут питання про Україну, бо ви спитали про Донбас, і я хотіла би звернути вашу увагу, що якраз от ці дні в кінці жовтня з бойовики російські маріонетки дали Україні, мовляв, такий план з 15 кроків, про поєднання. Дорожню карту. Подивіться, що там написано. Фактично, мова йде про ще мешканці Донбасу, які зараз, вони, звісно, вони просякнуті пропагандою, вони не довіряють Україні, безумовно. Але ж вони вже змирилися з тим, що їм треба повертатися в Україну. Повертатися в Україну як такий агент Росії. Тобто те, чим було 20 років Придністров'я, коли за нього втягували Кишинев до московського діалогу. От зараз, якщо раніше їм обіцяли, що вони будуть частиною Росії, їм це обіцяли. Тепер вони зрозуміли. То тепер вони знають, що вони якимось чином повернуться, але не повернуться, гібридно повернуться в Україну так, щоб не повернутися. І з цим вже всі погодилися. А ті, хто голосують за партію регіонів тут у нас, вони досі продовжують голосувати за якийсь елемент, який помирить нас з Москвою. Вони взагалі не усвідомлюють реальності. А от є відчуття, що російська пропаганда, ширше російська політика впливу і в Молдові, і в Білорусі, і навіть в Сполучених Штатах, зараз зазнає такого потужного глобального фіаско, причому глобального в прямому розумінні в світі. Так, то і тут я згодна з паном Олександром, що коли Росія починає якісь свої спецоперації, вона абсолютно завжди приграє, тому що вона якраз патологічно просто не враховує. Вони апелюють до мас, але вони не вважають оцю колективну особистість певною одиницею, з якою треба рахуватися. Вони щиро вірять, що вони можуть її зманіпулювати. Да. Питання в тому, що ти не можеш маніпулювати суспільством, ти можеш коригувати ті чи інші речі, ти можеш підігрувати ті чи інші настрої, а потім якимось чином на них впливати. Але взяти колективну особистість і просто спрямувати її туди, куди ти хочеш, неможливо, тому що в період будь-яких хаотизацій відбувається, по-перше, суспільство об'єднується в колективну особистість, і воно вже думає колективно. І ми це бачимо, коли люди транслюють одну ту саму думку, абсолютно різні люди. А по-друге, там така кількість контрагентів у цей період зламу, що одна людина може вплинути на все. Умовно, є там якийсь Трамп, хто
хтось щось він сказав, хтось твіт кинув, і це може змінити все. От, ви знаєте, в цьому діалозі, в цьому нашій констатації, що Російська Федерація з одного боку намагається свої пазурі запустити в багато суспільств країн, а з іншого боку є виняток, як на мене. І цим винятком є Польща. От протести в Польщі, як я думаю, пане Олександре, вони не інспіровані Російською Федерацією. Це внутрішня логіка розвитку польського суспільства. Що ви на це скажете? Ну, так, тому що вони з іншої ніші, розумієте? Росія, вона намагається інспірувати те, що називається консервативно-традиціоналістським. І вони зараз от зайняли цю нішу, вони ж відкрито про це говорять. Росія як єдиний оплот наступу лібералізму сучасного і так далі, і так далі. І це ж іде пропаганда, от вони підігрують кому? Таким же ж консервативним в Угорщині, таким же ж в Італії, таким же ж в інших країнах. Полякам в цьому, мабуть, не треба підігрувати, тому що Польща, вона доволі сама консервативна. В них свій консерватизм, католицький, християнський, він по-іншому, але ніж в Росії. Але це вже частина польського суспільства, бо той, хто протестує так масово, це вже не консерватори. Так, це частина. І от вони виходять. І що ж, ну як, Росія не може очолити авангард того, що, от дивіться. А вони навпаки будуть очолювати те, що підігрує якраз оцьому консервативно-традиціоналістському в їхньому розумінні. І з одного боку я погоджуюсь абсолютно, що вони втрачають вплив. Це зрозуміло. Подивіться, репутація навіть по ситуації в Вірменії і Білорусі це видно. Ну як же ж ви, це ж ОДКБ начебто. Так, але не допомагаєте достатньо, ну, мабуть, не дуже солідно. А з іншого боку, я тут все-таки теж буду стриманий в оцінках, тому що мені здається, що навіть частина певного українського суспільства іноді ведеться на певні ці наративи. Мені здається, що не те, що консервативні. Консервативні в тому сенсі в підходах до розуміння політики, до розуміння суспільства, до розуміння розвитку. Розумієте? І воно певною мірою іноді проскакує у нас, здавалось би, там де, в ультраправих якихось таборах чи ще десь. І от мені здається, що якщо ми, ну от наприклад, елементарні приклади, зверніть увагу, ми зараз кажемо, от мій підхід такий, білоруси є, які хочуть приїхати в Україну, які не терплять режим, нехай приїздять. Те ж саме, якщо є росіяни, нехай приїздять, якщо до них немає кримінальних... Вони приїздять, їх багато. Да, якщо є у нас середовище, які кажуть, ні, ми повинні це все зупинити, ми повинні це все стримати. Слава повинні... Богу, це не мейнстрім. Це не мейнстрім, це середовище але, на маргінесі. Але погодьтесь, вони є. Є, звісно. Воно є, тому, в принципі, є певний вплив і тут, звичайно. Але зрозуміло, що, мабуть, всім суспільствам, особливо нам, доведеться пройти через це, через оці цінностні орієнтири. Тому що війна ж не тільки на полі бою, вона війна за цінності. І мені здається, що геть від Москви, те, що казав Хвильовий, це означає геть в усьому. Геть в усіх цих розуміннях, геть в наративах цих, які нам нав'язують, геть в розумінні багатьох процесів. Це зовсім інакше. А от поцікавимося у пані Лариси. Дивіться, все-таки в російському суспільстві є певне помітне ліберальне крило, хоча ми точно знаємо, що там, де починається українське питання, російська демократія закінчується. Але тим не менше, структура протестів в Хабаровську і в Білорусі, вони дуже подібні. І там люди виходять за їхнє уявлення свободи і за їхнє уявлення гідності. От украли у них губернатора в Хабаровській області. Вони намагаються його захистити вже так довго. От ви вважаєте, що у нас в російському суспільстві немає не те, що союзників, а принаймні партнерів по діалогу. І ясно, що цей діалог має починатися з відновлення територіальної цілісності України. Бо таким є міжнародне право. Це наш обов'язок – відновити свою територіальну цілісність не лише перед своїм суспільством, але і перед світовою цивілізацією. Бо інакше можна буде всім забирати території. Розумієте, наші партнери, якщо вони могли би бути, то єдине, що нас з ними поєднювало би, це бажання демонтажу путінського режиму. Єдине. Ніяких інших елементів. Про Україну це не їх питання. Це наше питання. Коли вони починають говорити, як ми маємо дружити до мами, це завжди дуже складно. Виходить оцей бутерброд Навального. Бо росіяни не завжди усвідомлюють глибину трагедії. Усвідомлюють. Вони роблять вигляд, що не усвідомлюють. Знаєте, я хотіла би захистити, тут дуже цікаво, коли ми говоримо про консерватизм, це правда. Те, що ми бачимо і в Польщі, і Трамп, це все консервативна ідея проти ліберальна. Але життя показує, це просто вимога часу, на трансформацію саме консервативної ідеї. Давайте згадаємо, що Рейган, Тетчер, Черчилль – консерватори. Тому оці моменти, коли Тетчер
Вона фактично, її, що таке Маргарет Тетчер? Це людина, яка, розуміючи, що відбувається, політик, який взяв фактично гасло лібералів, гасло вії початку ХХ століття, що аристократія – це відповідальність за Британію продовжена поколіннях. Так, на початку ХХ століття англійська аристократія пояснила, чому вони мають бути в цьому суспільстві і чому вони важлива його частина. Показали своє місце в суспільстві. Більше того, вони, щоб підтвердити це, пішли на фронт. Це ж більшість аристократів молодих британських загинули в Першій світовій війні. І ми це маємо розуміти. Італія, фактично, Британія позбавилася своєї еліти. Відповідальність за Британію продовжена в поколіннях. Це гасло Вігі. Що робить Тетчер? Вона говорить, британці, це відповідальність за Британію подовжена в поколіннях. Вона бере аристократичне гасло і трансформує його на громадянство, на громадську позицію. І це консервативна, це неоконсервативна ідея. Той же самий Рейган зі своєю ідеєю пограничного суспільства, пограничної Америки, коли він говорив, що ці маленькі містечка – це їх розквіт. Коли він говорив, що таке маленька Америка, маленькі містечка – це пограничне суспільство. Коли от ми є, в нас є мер навколо, вороги, там прерія, і там бандити, всередині. І от ми – це суспільство, яке тримається от, в цьому, через ці пограничні от речі. Україна ще не прийшла до цього. Але ми говоримо, що те, що рятувало світ і після Першої, і після Другої світової війни, була консервативна ідея. Але її трансформація, як консервативної ідеї, так і ліберальної, вони обоє дві ці ідеї стояли перед необхідністю трансформації. Коли ми сьогодні бачимо, що Сполучені Штати стикнулися з тим, що в них консервативна ідея – це аборти або не аборти, цього мало для сучасного світу. Це в Польщі. Підсумовуючи цю частину нашої розмови, я просто сказав би так, що от британці, зокрема британська аристократія, вона зуміла підтягнути права громадян до рівня права аристократії. Тобто в якийсь момент вони всі стали рівними перед своїм острівним правом. Але економіку трансформувала Тетчер. І це не аристократія. Торі ніколи не були аристократами. Я говорю про інше. Я говорю, що певні історичні моменти і ліва, і права ідеї мали трансформуватись. Ми зараз, оце, що відбувається світом в різних його куточках, відбувається в тому числі тому, що соціалістична ідея, ліберальна ідея, консервативна ідея залишаються такими, вони вже виродилися, це такий декаданс, да, на ідею. Вони після того, як вони були трансформовані і зіграли свою роль в історії людства, вони потім деградували дуже довго, вони нівелювалися, піддавалися інфляції. І зараз світ стоїть на порозі нової історичних перетворень, а ці ідеї ще залишилися старі постулати. І тепер ми бачимо, що вони мають трансформуватися просто. Пане Олександре, війна в Карабасі. Чи є вона виявом от того, про що сказала пані Лариса? Так, що от уже змінився світ, змінилася структура і економічних взаємин, і суспільних взаємин, і роль релігії в суспільстві. А там ми ще бачимо, ну як на мене, досить таки архаїчний конфлікт, який зараз використовується, ну зрозуміло, з якою метою. Алієв його використовує з метою збереження свого режиму. Вірменія не може погодитися всупереч міжнародному праву з тим, що Карабах, міжнародне право, вважає суверенною територією Азербайджану. От вже маю можливість задати вам питання, яке стосується безпосередньо вашого фаху військово-правового експерта. Ну, дивіться, з одного боку так, з іншого боку, ну, розумієте, мабуть, що все-таки певні цінності чи певні уявлення, які формуються, воно все-таки забрало уявлення про те, що воєнним шляхом можна вирішувати проблеми зараз, в 21 столітті. От якщо подивитися статистику, здається, що знизилася інтенсивність конфлікту, тривалість конфліктів. Вже не так часто вони трапляються, хоча є регіони, де вони спалахують. Зокрема, в Європі, якщо простежити, ну от Західна Європа, Центральна, все-таки вдалося після Другої світової війни більш-менш це все зберегти. І от дійшли розуміння, що все можна вирішувати, ну Балкани, звичайно, переговорами. А тут Алієв каже, ні, Азербайджан, ні, у нас є проблема, і ми не бачимо її вирішення, окрім воєнного зараз. Вони ж так говорять. У нас є воєнне вирішення цієї проблеми, ми бачимо її так. Вони підготували до цього суспільство,
Звичайно, мабуть, їм це легше робити засобами через пропаганди. Да, засобами пропаганди, через авторитарний спосіб влади, правління. Їм це легше зробити. Вони це зробили, вони підготували, і тепер вони кажуть, що от для нас це зараз вирішення, тому що балаканина в Мінську, вона нам не підходить, цей мінський переговорний формат, який в них теж присутній. Він не вирішує цієї проблеми, ми відчуваємо загрозу, і ми маємо це питання зняти, бо воно заважає розвиватися Азербайджану, йти до світлого майбутнього. І вони кажуть, давайте до зброї вперед, рушаємо звільняти. Під це, звичайно, все підготували, під це все нам може здаватися архаїчно. Але давайте подивимося з іншої точки зору. А якщо це для них цю проблему вирішить, наприклад, якщо вони зараз укладуть нову угоду з Вірменією, ну тимчасово. Тимчасово це якщо вони не звільнять повністю території, не окрім районів, ще й Карабах. Це тимчасово, а раптом вони звільнять, а раптом вони підуть далі. Санкції, світ не визнає цього, тобто Азербайджан перетворюється на таку мікроросію в своєму регіоні і фактично перетворюється на парію. У нього тільки єдиний союзник Туреччина, але в Туреччини свої проблеми. А мені здається, що їм цього і достатньо. Мені здається, що їм для консервації диктатури цілком, для розвитку ніяк. Ну, а слухайте, ми ж починали з того, що ми говорили про які завдання стоїть перед Алієвим, хто веде на війну і хто говорить. Для нього стоїть консервація і збереження режиму. Для себе він таким чином може вирішити ці завдання консолідації суспільства? Очевидь, може. Ще й домовитися, якщо Туреччина погодиться розвивати співпрацю в нафтогазовій сфері, я думаю, цілком. Утвердитися лідером в своєму регіоні? Мабуть, так. Туреччина підставить плече. Ресурсів нафтогазової сфери в кращому разі вистачить на 10 років. А далі треба все-таки переходити вже до нових способів, зокрема і енерговиробництва, енергозбереження. І світ перейде, а вони залишаться в своїй федеральній нафтогазовій сфері. Правильно, хто розумніший це розуміє. Подивіться на Саудівську Аравію зараз. Програми перетворення. Катар, Емірати. Да, абсолютно, вони це розуміють. Вони починають вже розуміти, що все. Ері нафти, ну, а Норвегія це зрозуміла дуже давно. Ну, бачите, отут, мабуть, суспільство відрізняється все-таки. Є різниця в суспільствах, підходах і в тому, як Норвегія свій формує фонд, як вони відкладають гроші. Це ж зовсім інакше розуміння. Це етичні різниці. Товариство, у нас є змога перейти врешті-решт до українських питань. Я, чесно кажучи, ще хотів торкнутися питання Киргизії, там зник прем'єр і прем'єр-міністр, але в час ефіру вимагає все ж таки приділити увагу Україні. Отже, у нас відбулися місцеві вибори. Ми маємо дуже цікаву мапу, яка показала, яким чином розподілилося українське суспільство всієї території України за певною мірою несподіваним критерієм. Це критерій, от ви бачите зараз на екрані цю карту, пані Лариса, от, будь ласка, подивіться на неї. От там, де синє, це критерій віку депутатів. Чим синіше, тим молодші. І от зауважте, який цікавий момент. В центрі карти, трошки на півночі, це Київ. Київ віддає перевагу молодим людям, там 72-73 року народження серед депутатів. І буквально, як ви бачите, по кордону, колишньому кордону УРСР і Польщі, яка до 39-го року Західна Україна була в складі Польщі, ви бачите, і там громадяни віддають перевагу молоді. Як на вашу думку? От, ну, я з 90-го року знаю, що Київ голосує так, як Західна Україна, а Західна Україна голосує так, як Київ. От як на вашу думку? Чим пояснюється такий феномен електоральних уподобань в віковому розрізі? Я думаю, що якщо взяти, до речі, і гендерний, то жінкам теж більше дають влади на Заході і в Києві, ніж в центрі. Пані Лариса, почнемо з вас. Знаєте, що цікаво в цій історії? Молоді депутати, в них просто банально немає грошей на ведення традиційних. Ні, ну вони відносно молоді. Я розумію, ну, але той момент, коли ти крепкий хазяйственник, і ти тут сидів. Або мафіозі. Да, або мафіозі, ти можеш поставити тут майданчики, тут гроші, тут гречка. Молоді зазвичай цього не роблять. Сам факт того, що вони молоді, нові, змушує їх вести передвиборчу кампанію в певних межах. Так от, голосування за молодих фактично означає, на місцевих виборах означає, що для місцевих громад питання ідеологічності зараз стає вищим за питання корисності депутата. Можна маленька коректива? Питання етики. Куди, звичайно, етики, входить ідеологія? Навіть ідеології. Тому що, да, і куди входить ідеологія? Тому що, я ще раз повторю, там оця мотивація, ми оберемо його, бо ми його знаємо, він крепкий хазяйственник, він нам тут побудував майданчик. Ми бачимо, що на Заході в Києві вона не працює. Тобто, уже за курку, за телицю, за межу, да, там не голосують. Це все еволюція суспільства, це дуже непогані речі. Пане Олександре, ваш коментар. Ну, еволюція суспільства, звичайно, так, але це ж, вочевидь, те, про що ми говоримо вже
частину цієї програми про те, що є частина суспільства, яка все-таки ще хоче от повернення до того, жити, як було раніше, принаймні уявлення зберігати про те. І для них є оця частина старші люди, ну, 50-60 кандидати і таке інше, і таке, які кажуть, от ви пам'ятаєте, як було? Пам'ятайте, як було, а ми ж зробимо ще краще. І є частина орієнтована більше на Європу. І, вочевидь, вони пов'язують цю орієнтацію з молоддю, яка там буває, яка переймає підходи, яка переймає інші частини, ну, цього, можливо, якогось прогресу, якоїсь трансформації. І от ми бачимо, така електоральна мапа виникає. Ви знаєте, є ще цікава особливість. Я пам'ятаю, як я дивився, аналізував вибори в Туреччині. І от коли дивишся на карту Туреччини, там ще цікавіше, тому що якщо подивитись схід і центр, де консервативна частина суспільства, більше віруючі, більше сільського населення, вони голосують традиційно там за консервативні партії. А от подивитися захід, Анкара, там де були міста-держави античні. Вони вирізняються до сьогодні, вони голосують за партії, які більш проєвропейські, які більш такого демократичного спрямування, можливо, більш ліберальніше. Тобто, не вже старогрецькі руїни такий клімат створюють моральний? Знаєте, я от думав, що, ну, здавалось би, скільки часу пройшло, і вже ж кажуть, і греки давно не ті на цій території проживають, і так далі, і так далі, і все ж давно це історія. Але подивитися на певні от електоральні симпатії, стає зрозуміло, що щось з цими регіонами, ну, можливо, тому що певна частина з них туристична. Можливо, через те, що багато людей приїздить там і вони спілкуються між собою, йде якась комунікація. Можливо, з інших підстав. Але можна подивитися, і це реально простежується. І на випадку України, я думаю, нічого надзвичайного, тому що велика частина мешканців Західної України, вони завжди тяжіли все-таки до Західного, до того. Пам'ятаєте, як за цісаря було? Там же ще дехто на Буковині чи на Івано-Франківщині може сказати там. Або ще щось. Хоча є і частина, які не цураються поїхати на заробітку в Росію звідти. Там і такі є. Цісаря не було в Києві. Але Київ голосує так само, як голосує Західна Україна. Ну, розумієте, все-таки мені здається, що Київ має бути в авангарді процесів, тому що Київ також має певні свої традиції, він має культуру, зрештою етика. Зрештою революції, які відбувались, починаючи з сучасних, з революції на граніті. І мені здається, ну і плюс все-таки, що Київ скомпілював представників різних течій, різних структур під однією ідеєю. Під ідеєю, мені здається, зараз зрозумілою руху до Європи і руху до західних цінностей. І тому все-таки дуже приємно, що столиця в авангарді цих процесів, хоча тут теж слід визнати, що, ну, вперше, мабуть, за багато останніх місцевих виборів фракція, бо регіоналів я не пам'ятаю, не в Київраді. Да. А от ОПЗЖ проходить. Бачите, що цікаво, що міграція в Україні досить таки потужна. І мешканці Західної України, як мобільне населення, вони значною мірою осідають і в Києві. Але війна на Сході, вона спричинила міграцію і звідти. Тому, я думаю, саме цим можна пояснити от такий склад нинішньої Київради. Пані Ларисо, не встигли пройти місцеві вибори, як в Україні, як на мене, на порожньому місці виникає конституційна і навіть ширше політична криза. Як ви думаєте, з чим зумовлено таке намагання президента різко поставити питання про розпуск Конституційного суду? Зауважимо, це поза конституційними повноваженнями президента. І спробувати його перезавантажити. З чим це може бути пов'язано? На мій суб'єктивний погляд, це штучно створена ситуація. Тому що мене особисто, на що я звертаю увагу, ну, по-перше, на ті тези, які транслюються в суспільстві, і на базі яких людям пропонується зробити вибір. Це ціннісний вибір. Що краще, порушення закону і Конституції при рішенні Конституційного суду? Цей ціннісний вибір зробив президент? Я, знаєте, що таке цінності? Цінності – це, сподіваюсь, так, по-перше, знаю. Вони є суб'єктивні. Угу. Психології цінності є суб'єктивні. У кожної людини вони свої. Є поняття ієрархії цінностей. Так, але чим мотивувався президент? Саме ціннісним вибором чи політичною можна прагматикою? Можна я договорю? Так, звісно. Так от, що відбулося? Людям пропонується нам з вами зробити ціннісний вибір. І нам його показують. Дивіться, є Конституційний суд, він зробив неконституційний, незаконний вибір. І є президент, який хоче зробити неконституційний, незаконний вибір. Суд дозволив корупцію,
Президент хоче покарати цей поганий суд і зробити хороший. Це ж ціннісний вибір, який маємо зробити кожен з нас. Нам показують, є дві антиконституційні, антизаконні дії, між якими ви, громадяни, маєте обрати, яка з них буде більш справедливою, більш соціальною, соціально значущою і таке інше. І мене бентежить, що це є неправда. Тому що коли ми говоримо про те, що президентська пропозиція розпустити Конституційний суд є неконституційною, це так, тому що це пряму суперечить Конституції. Але коли ми говоримо, що рішення Конституційного суду є незаконним і неконституційним, це неправда. І це аналіз тих же самих правозахисних організацій, які вчора туди входять, і Гельсінська правозахисна група, такі відомі нам всі шановані правозахисники, як Борис Захаров і Євген Захаров, Роман Безсмертний про це говорить. Ми маємо просто почути людей, що Конституція України немає, фактично, має чітке поняття, що таке податки, як вони мають виглядати. В Конституції сказано, що податки громадяни оплачують, подають податкову декларацію в податковій інспекції, а не в НАЗК. Подають їх щорічно. І там вони декларують свої... Даруйте, те, що Конституційний суд, приймаючи це рішення, справді не базував його на Конституції, це очевидний факт. Їх мотивація дивна. Я не про те, дивіться. Мотивувальна частина. Ми говоримо про що? Є реальність, в рамках якої Вищий антикорупційний суд, НАЗК, оце оподаткування, декларація не тільки за себе, але й за своїх родичів, суперечить українській Конституції. Необхідно в цю конституцію вносити зміни, наприклад, 67 статтю, яка говорить про оподаткування, внести два слова, що те, що стосується чиновників, регулюється окремим законом. Внесіть це. В нас зараз ми маємо проблему, в рамках якої рішення Конституційного суду не зовсім не конституційне, я ще раз поясню, інших в Конституції норм щодо оподаткування, крім тих, які є, так. Нема. І коли я бачу, що виходить президент, його команда і каже, бачите, незаконне рішення, і я буду незаконне рішення, але ж я заради людей, а вони заради корупції. Я бачу тут маніпуляцію. Я не люблю маніпуляції. Це перше. Мені не подобається, коли мене змушують... Хто маніпулює? Ну, для початку ті, хто радять президенту, розказуючи, що він зараз протистоїть антиконституційному суду, антиконституційному рішенню Конституційного суду. Це не зовсім правда. І тут треба було би президенту порадитися ні з антикорупціонерами, які в принципі... І навіть не зі своїм офісом. І навіть не зі своїм офісом. А з інститутом офісом. Держави і права. Насправді так. І от це важливо. Пане Олександре, на вашу думку, ця конституційна криза, вона все-таки має більш штучний, маніпулятивний, сказала пані Лариса, характер? Чи є якісь глибинніші, можливо, причини? Я думаю, що мені так видається, що цей конфлікт між президентом чи офісом президента і Конституційним судом він назрівав. Тому що, розумієте, тут же зараз антикорупційні ініціативи – це так. Це можна було б ще обіграти, сказати, що Конституційний суд. А вони ж зараз, якщо довіряти інформації, яка є, хочуть взятися вже не за реформи, які були проведені там попереднім складом парламенту чи попереднім президентом, а за діючого, наприклад, земельна реформа, а чи там інші ініціативи. А це вже ініціативи цього президента. А це вже для нього. Вочевидь, становить певні іміджеві втрати, репутаційні і інші. Він говорить, це для економіки країни буде серйозні втрати. Бачите, ситуація така, що і я думаю, що розрахунок такий, що ні, стоп. Ми це маємо зупинити. В який спосіб? Вони знайшли такий спосіб. Мабуть, до іншого не дійшло розуміння, не хватило. Я не знаю, чого не вистачило. Такий спосіб, який вже є. І зараз ми входимо в той, я бачу так уже, що навіть під це соціологію замовляли, тому що вже заміряли рейтинги, чи підтримуєте ви президента в цьому чи ні. На полях зауважу, що ця соціологія у мене викликає дуже багато питань. Занадто швидко провели, занадто однозначні результати. Воно буквально наступний день з'явилося, так не буває. Але ми ж розуміємо прекрасно, звідки ці процеси і для чого це було. Тепер мені видається, що далі. Вихід який? По-перше, назріває криза тепер парламент-президент. Тому що фактично фракція «Слуга народу» каже, ми ваші ініціативи, пане президенте, підтримувати не хочемо. У нас є ініціативи Разумкова, чи там пані Янченко, чи інших депутатів. Нехай ми розглянемо їх. І мені здається, що тепер у президента взагалі ситуація яка. Він тепер опиняється так, стоп. Значить, Конституційний суд, за моєю ініціативою, виявляється, ніхто, як він думає, розганяти не хоче. Тепер, парламент мене не слухає. Що робити далі? І вони так, мені здається, дійдуть до дострокових виборів. І тепер, розумієте, пані Лариса, вона розумієте, момент.
Вона каже раціонально з юридичної точки зору, але ж ми прекрасно розуміємо, що для виборів це буде другорядна роль. Перша буде, вийде президент і скаже, я борюсь з корупцією, мені не дають. Дайте мені ще щось. Він проманіпулює з спістом, так? Пропагандично-ідеологічно. От, товариство, на цій, можливо, не зовсім оптимістичній ноті, дочасні вибори, бо я, чесно кажучи, щойно пережив вибори місцеві, а тепер треба, пропонує пан Олександр, втягуватися в дочесні. Я хочу вам подякувати за дуже цікаву, дуже змістовну і динамічну розмову і висловити сподівання, що ви будете не один раз гостями Апострофа ТВ. Ласкаво просимо. Шановні глядачі, це була програма «Таким чином». Її ведучий Костянтин Матвієнко. В студії був пан Олександр Мусієнко і пані Лариса Волошина. На все добре, до наступної суботи.